Віктор Якович вже майже 30 років проживає на дачному масиві Роднічок, що неподалік обласного центру. Каже, за ці роки транспорт до них як не ходив, так і не ходить донині. Єдиний автобус, котрим жителі масиву можуть дістатись свого житла, це транспорт до Карповець. Щоправда, від зупинки ще необхідно пройти добрих 2,5 кілометри. Це ж треба 2,5 кілометри йти. Ніхто не прислухається, ніхто не хоче нас послухати. Ну я кажу, ну як же ж так можна? Ми самі засипаємо ці дороги, ми робимо, скидаємо ці гроші. Віктор Якович запевняє, неодноразово звертались із транспортною проблемою до керівництва села Карпівці та до Хмельницької райдержадміністрації. І все безрезультатно. Ми просимо вже 3 роки, щоб нам дали автобус, щоб тут, бачите, от, в основному всі старенькі інваліди. Ми не можемо добитися, я вже хто ж ходив, і присідательному. Ходили вже, добивалися, щоб нам дали автобус хоча б 2 рази, рано і ввечері, щоб він, дороги ж не погані, можна проїхати. Нічого не дають. От їм тільки гроші, гроші, гроші. Надія Лівенська проживає тут уже 10 років. Каже, сплачує усі необхідні податки і не розуміє, чому місцева влада не може забезпечити жителів масиву транспортом та хорошою дорогою. У прошлому році ми заплатили 4570 гривень, в цьому році 5002 гривні. Я вже заплатила їх, розумієте? Ну, і от ми, що ж ми з цього маємо? А вони вон які гроші роблять, і вони нам нічого не помагають. Коротше, за цих 28 років сільська рада нічого нам не зробила. Таких сімей на дачному масиві Роднічок проживає ще 17, і транспорт їм вкрай необхідний. До речі, громаді все ж вдалося знайти приватного перевізника, котрий погодився возити людей. Та знову невдача. Водій цього бусика, що ми знайшли, вже оформили ці документи, він каже, знаєте, що ви мені вибачте, але я не хочу колеса міняти, я не хочу, щоб він, вони ж нас буде, каже, направляти міліцію на мене, міліція буде мене встановлювати, це ж все гроші. За поясненнями звернулись до керівництва Розтошанської об'єднаної територіальної громади. На камеру вони говорити відмовились, натомість запропонували нам надіслати інформаційний запит, що ми, власне, і зробили. Та відповідь не надійшла ні в обумовлений законом термін, ні навіть кількома днями пізніше. Проте у розмові не на камеру нам пояснили, допомогти мешканцям дачного масиву Роднічок наразі не можуть, бо, мовляв, садівниче товариство не входить в межі об'єднаної територіальної громади. Що робити у такій ситуації жителям масиву, пояснює юрист. Каже, шляхи розв'язання проблеми є. Це не лише подовження маршруту, але й створення нового маршруту. Тобто, можливо, залучити перевізника, який би здійснював перевезення від дачного масиву безпосередньо до зупинки Карпівці, і звідти ж люди могли б вільно добиратися до міста Хмельницького. Це перший варіант. Є ще інший варіант щодо подовження власне маршруту. Подовження маршруту можливо лише у випадку, коли термін дії договору на перевезення поточного закінчиться. В такому випадку потрібно буде змінювати маршрут. Навіть таке незначне подовження маршруту регулюється окремим наказом Міністерства інфраструктури, в якому передбачено створення спеціальної комісії. Та це запустить бюрократичну машину на декілька місяців. Вказана спеціальна комісія визначає пасажиропотік, визначає якість доріг і інші економічні фактори, які необхідні для створення нового маршруту. У випадку, якщо дорожнє покриття погане, до складу комісії, яка створює новий маршрут, залучаються також представники облавтодору або їхньої районної філії. За наявності фінансування облавтодор може дати доручення районній філії, аби покращити стан території. Але, знову ж таки, є ризики для перевізників, котрі, до слова, теж відмовились коментувати ситуацію на камеру. А ось у телефонній розмові зазначили, що, цитую, «подовжити або розробити новий маршрут – це втрата часу». Та й це не основна причина, чому перевізник не хоче возити жителів дачного масиву. Нас запевнили, маршрут буде збитковий. Адже хорошої дороги до садівничого товариства нема. Та й незначний пасажиропотік не покриє усі необхідні витрати. Та все ж люди налаштовані рішуче. У нас були збори нашого товариства, це 16 квітня. Значить, одноголосно прийняли люди добиватися, щоб до нас ходив транспорт. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.